Освіта, сучасне виробництво і політика були сьогодні в об'єктивах наших відеокамер. А в студії «Сфера ТВ Луцьк» для вас працює Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Теорія і практика. Вочевидь, без цього поєднання жодне підприємство не отримало б гарних фахівців. А ключову роль в отриманні цих якостей якраз відіграють професійно-технічна освіта та потужні виробництва. На одному з найбільших підприємств Луцька продемонстрували гостям, як відбувається співпраця обох сторін задля отримання молодими кадрами якісної та високооплачуваної роботи. СКФ «Україна» – величезне виробництво, яке дає роботу тисячам волинян. За якими критеріями сюди набирають кадри, нині демонструє генеральний директор компанії. Володимир Цибульський спершу показує наочно, у яких умовах працюють фахівці. Просторі зали, станки європейського зразка, дотримання техніки безпеки та комфортні місця для роботи людей – це і є пріоритетом на підшипниковому виробництві. Однак, щоб набрати молоді кадри, за словами Володимира Цибульського, без поєднання теоретичного навчання і практичних навиків безпосередньо на виробництві спеціаліста ніколи не буде. Ми вже давно таким шляхом йдемо, але останні два роки ми запроваджуємо спільний проект з Баварською школою економіки, яка займається організацією дуальної освіти в Німеччині, і ми переконалися, що це дуже ефективна практика. Конкурентна спроможність будь-якої держави на світовому ринку та якість життя людей напряму залежить від рівня професійної підготовки кадрів, стверджує голова Волинської ОДА Олександр Савченко. І саме у сфері підготовки кваліфікованих кадрів сьогодні основною стала дуальна система професійної освіти і навчання. Те, що ми вже на сьогодні випускаємо електрогазозварювальників, майстрів по ремонту автомобілів. Сьогодні людей, які працюють, в нас ж дуальна освіта є не тільки сьогодні на СКФ, а на Модернекспо, навіть на Тігрісу, які ляльки випускають, ну не тільки ляльки виготовлюють. Це все потрібно. І делегації з Німеччини ми з радістю приймаємо, це наші колеги, які разом з нами беруть участь в проєкті. Одним із найактивніших освітніх закладів, які співпрацюють з СКФ та спрямовують своїх учнів на практику з подальшим працевлаштуванням, є Луцьке вище професійне училище. Дуже тісна співпраця. Третій рік з ними ми вже знаходимося у спільному проєкті українсько-німецькому. Наші учні отримують тут хороші дуже знання і вже адаптовані фактично з парти учнівської до роботи на підприємстві. Тому що і виробниче навчання, зауважу, і виробниче навчання, і практика проходять саме на цьому виробництві. Відтак, після закінчення навчального закладу, каже Володимир Романюк, випускникам вже не потрібен додатковий час для адаптації, щоб працювати на цьому підприємстві. Ми в першу чергу думаємо, що зробити для учня, якби він скоріше адаптувався, якби зменшилась міграція робочої сили за кордон, а отже зупинилися вони тут, на наших підприємствах Волинського краю нашого. Загалом на Волині є вже більше десятка підприємств, які у співпраці з закладами професійно-технічної освіти та закордонними партнерами забезпечують дуальну форму навчання. Щоправда, цю кількість неодмінно потрібно розширювати, вважає директор Волинського обласного центру зайнятості Роман Романюк. Запрошувати, залучати якраз свідомих наших успішних підприємств, організацій для того, щоб вони надавали свою платформу, свою площадку. Тільки в такий спосіб ми зможемо надати конкретну практику і втримати, знову ж таки, як один із елементів, втримати наших учнів, щоб вони не виїжджали. Тож у результаті зустрічі усі причетні резюмували, що професійно-технічна освіта на Волині стрімко розвивається, а випускники таких навчальних закладів частіше обирають працевлаштування на місці, аніж за кордоном. Щоправда, це ж ніяк не привід, так би мовити, розслаблятись, а навпаки – стимул нарощувати темпи. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Газети, телебачення, інтернет-павутина, бігборди чи, може, жива агітація? Куди не глянь, скрізь мова про перипетії президентських виборів. Кандидатами всюди просто кишить. Що з вищеперелічного має найбільший вплив на виборця та чому насправді можна вірити? Думки волинян та експертів далі. Звідки черпати інформацію про кандидатів та хто правдивіше розповість про них – запитання насправді риторичне, каже політичний аналітик, головний редактор інтернет-видання «Конкурент» Андрій Лучик. Адже для кожної цільової аудиторії, безперечно, є свій канал доставки. Старші люди більше довіряють газетам, вони більше довіряють телебаченню. Так само можна там сказати, що молодь більше довіряють соціальним мережам, більше довіряють інтернет-землі.
Хтось там любить поспілкуватися зі своїми друзями там на лавочці, і він довіряє своїм колегам по лавочці. Тобто так звані чутки, плітки, особисті розмови. Є виборці, які більше сприймають гарну картинку та привабливі гасла, а відтак орієнтуються на бігборди, каже Андрій Лучик. Зустрічаються і розчаровані, такі, що не довіряють жодному з джерел інформації. І вони, на жаль, каже експерт, навряд чи взагалі підуть голосувати. Щодо розрізу центральних та місцевих ЗМІ, то перші на політичний вибір людей впливають тоді, коли ми говоримо про загальнодержавні вибори. А регіональним засобам масової інформації, мовляв, більше надають перевагу на місцевих виборах, каже політолог Олександр Новосад. Головне, аби усі без винятку ЗМІ дотримувались норм законодавства про інформаційне забезпечення виборів. Важливо, щоб телеканали, наприклад, при проведенні інтерактивних опитувань, передач, дотримувались вимоги закону, що їх не можна коментувати. Також важливо, щоб телеканали старалися дотримуватися рівності щодо кандидатів. Ну, хоча об'єктивно, звичайно, цього досягнути навряд чи вдасться, бо враховуючи те, що у різних власників є різні пріоритети. Зрештою, виборчі експерти стверджують, звідки б люди начерпали інформацію, неодмінно потрібно аналізувати та робити власний вибір без поспіху. А що з цього приводу думають самі виборці? Для інформатики дивлюся все, щоб зрівнювати, знаєте, і думати. Ну, канали зараз то такі співай, дивитися. ICTV, Україна, 12-й. Вірите інформації ті, що вони говорять про кандидатів? Всі вони добре говорять. Кругом щось почуєш, якщо проаналізуєш. Якщо не будеш аналізувати, якщо не проаналізуєш, то повіриш одному. Отож, як виявляється, здебільшого виборці активно цікавляться інформацією з усіх джерел. І безсумнівно тішить те, що люди аналізують інформацію та не ведуться на першу ліпшу обіцянку. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. На продовження теми виборчого процесу ми поцікавились, яка ситуація нині з реєстром виборців, як діяти тому, хто має намір віддати свій голос не за місцем реєстрації, та й взагалі, чи планують люди відвідати виборчі дільниці на президентських виборах. Зараз ситуація зі списками виборців є досить нормальною. Можна себе перевірити в будь-який час. Незалежно, почалась виборча кампанія чи не почалась, будь-який громадянин може звернутися в відділи Державного реєстру виборців і перевірити наявність себе чи когось з своїх родичів у списках виборців. Якщо ж громадянина немає у списках виборців, але у нього є підтверджуючі документи того, що він проживає за певною адресою та прописаний, це, безсумнівно, є підставою для включення його у ці списки. На виборах президента громадяни можуть проголосувати не за місцем свого фактичного проживання. Тобто, якщо ви на час виборів, до прикладу, будете у відрядженні чи в іншому регіоні, є можливість знову ж таки звернутись до відділу Держреєстру виборців, аби вам тимчасово змінили виборчу адресу голосування. Більшість волинян стверджують, що однозначно підуть голосувати. Підете цьогоріч на вибори голосувати? Звичайно. Чому? Ну, пора міняти владу. Хочу, щоб краще жити було мені, моїм дітям, внукам і всім людям. Підемо. Обов'язково. А от вважаєте, як чому потрібно власне голосувати кожному громадянину? Щоб не скористався хтось моєю. Вашою думкою? Ну, да. Обов'язково. Вважаєте, що потрібно? Так, вони ростуть, треба думати. І додають про те, що потрібно перевірити свою наявність у списках виборців, пам'ятають та обов'язково це робитимуть. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Це всі теми блоку сьогоднішнього і загалом інформаційного тижня. З побажаннями спокійного та гармонійного вікенду творча команда «Сфери ТВ Луцьк» прощається з вами до понеділка. Зустрінемось!